У Черкасах армійці, які приїхали у відпустку з АТО, латають дороги. Бійці вирішили це зробити після того, як у центрі міста вскочили в яму і пошкодили колеса свого автомобіля. Кажуть, не варто розраховувати лише на комунальників. Якби кожен водій засипав будівельним сміттям по одній ямі, то їх не було б. Допомагали воякам і місцеві автомайданівці. Потрапили в яму і розірвали два скати. Кажуть, наша зарплата не дозволяє, купити цю резину, вимушені звертатися до волонтерів. Ну а само собою хочемо показати, що треба хоча б отак зробити ремонт, і тоді буде в нас більш-менш рівна дорога.